Верховна Рада підтримала за основу законопроект, яким пропонують запровадити покарання на 8-10 років позбавлення волі у випадку, якщо водій у нетверезому стані спричинив смертельну ДТП. В нашій країні статистика невтішна. Сьогодні показник смертності становить 106 осіб на мільйон населення. Майже вдвічі випереджає середній показник країн Євросоюзу. У 37% від загальної кількості ДТП винен водій, який нетверезим сів за кермо. Від початку 2018 року і станом на 8 липня 2018 року патрульні поліцейські Закарпаття склали 460 протоколів за статтею 130 КУпАП. Коли водія зупиняють і виявляють ознаки алкогольного сп'яніння, це можуть бути різкий запах спорожнини рота, розширені зіниці, то йому пропонують пройти тест на місці події за допомогою приладу Драгер або у лікувальному закладі. Зараз в Україні розмір штрафу, якщо вас вперше поліцейські зупинили у стані алкогольного сп'яніння – 10 200 гривень і позбавлення прав на рік. Також додам, що наразі стаття 286 Кримінального кодексу не передбачає покарання окремо за нетверезе водіння. Найсуворіша відповідальність для водіїв, через дії яких постраждала або загинула одна особа, зараз полягає в обмеженні волі терміном до 3 років із можливістю позбавлення прав. Я вважаю, будь-який штраф не є достатньою відповідальністю, так як гроші можна проплатити штраф і далі продовжувати їздити в такому стані. На мою думку, краще в першу чергу забирати ті права, щоб людина не мала шансу повторного їх отримати, а віднести якусь відповідальність, можливо, і навіть до позбавлення волі. За попередній рік в нашій країні зафіксовано понад 114 тисяч п'яних водіїв. Серед них більше 1500, які вчинили це правопорушення повторно впродовж року. І загальний розмір штрафів, накладених на них, становить близько 500 мільйонів гривень. На тому, що водій повинен пам'ятати та берегти себе та оточуючих всіх учасників дорожнього руху, п'яний водій – це убивця за кермом. В попередньому році за добу патрульні в середньому фіксували близько 300 випадків водіння в стані алкогольного сп'яніння. Один з останніх рекордів було встановлено 11 червня цього року. 688 протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Товариш якось... Лейтенант. Я чесно кажу, я і готовий понести покарання. Живали? Ну так я що, дебіл, що казати, що не живе? В Україні кожного дня в дорожньо-транспортних пригодах гине від 10 і більше осіб. Та більше сотні людей отримують різних степенів травми. Із збільшенням водіїв, які сідають п'яними за кермо, зростає і кількість постраждалих. Буде на вас складно протокол про правопорушення. Понимаєш, що це? За частини першої статті 130. Не понимаєш? Я радий, що ви європейці. Добре. Ти розумієш, що з тобою будь, я тебе потім по своєму. Ладно, протокол за статтею 130. Нічого не буду підписувати. Треба якісь міри приймати, щоб відповідальність якусь мали і кримінальну справу відкривати, якщо людина погинула, або ще щось, бо тут все продається, все купляється. 10 тисяч – то ще не дуже великий штраф. Я вважаю, що треба більше. Це правильно, тому що вони ходять випивши, під газом, під наркотиком і роблять аварії. Депутати обіцяють, що на цьому законопроекті щодо посилення відповідальності для водіїв не спинятимуться. Наступним кроком буде посилення відповідальності за непристебнуті паски і проїзд на червоне світло. Варто пам'ятати, що кожен водій, сідаючи за кермо, несе відповідальність не тільки за своє життя і здоров'я, а й за інших учасників дорожнього руху.